Гарант суверенітету та незалежності будь-якої держави – її збройні сили. Сьогодні українці зі зброєю в руках стримують ворога на Сході. Так само боронили свою державу від агресії сусідів 100 років тому. В обласному молодіжному центрі в День Соборності відкрили виставку про військо часів Української революції. Власне, історія свідчить про те, що добре, що ми там проголосили 100 років назад Українську Народну Республіку, Західну Українську Республіку, але без збройних сил, без захисту довести свою правоту або право на свободу у сучасному світі, мабуть, неможливо. Тому армія – це гарант того, що держава буде самостійна, вільна, і що люди там житимуть так, як хочуть вони, а не нав'язуватим зовні. Виставка «Українське військо 1917-1921» – це своєрідна енциклопедія Збройних сил Української революції. Піхота, кіннота, артилерія, флот, власні однострої та відзнаки. Представлені на виставці 19 плакатів доводять, що українська держава мала повноцінне регулярне військо. Тут зібрана детальна інформація абсолютно про все. І про полководців, і про військові з'єднання, які найбільше відзначились, військові операції, карти, фотографії унікальні, просто хронологічна якась інформація. Тут справді такий цілий комплекс, який може як навчальний посібник використовуватись. Виставка підготовлена Українським інститутом національної пам'яті на основі архівних матеріалів. Вона знайомить відвідувачів із військом, яке протистояло потужним збройним формаціям та заклало фундамент боротьби за українську незалежність. Це дуже часто мало відома інформація, особливо для пересічних громадян, які там чули і знали Котовського, Чапаєва, там Щорса, кого завгодно, але попросіть їх назвати хоча б 5 українських генералів того часу, мабуть, ніхто не скаже. Одного Петлюри, як правило, називають, решту не знають. Тому це абсолютно важливо. Важлива, актуальна, унікальна інформація, бо це люди, які своє життя поклали тоді за Україну, за її свободу, за її незалежність, які заклали фундамент для подальших визвольних змагань, бо якби не їхні старання, не було б що проголошувати в 91-му році. 22 січня виставку одночасно презентували у всіх обласних центрах України. В Чернігові вона експонуватиметься до середини лютого.